Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За даними розмі, Андрій Сичовий, російський генерал, права рука Патрушева і Шойго застрелений. Україні-агресорці припустили, що вище командування не влаштувало роботи генерала в районі Кліщіївки. Одразу після відсторонення на генерала здійснили замах. Наразі він в реанімації із 12 кульовими пораненнями. Стан критичний, тіло в Кремлі. Свої покарала свого ж. Залужний попереджав, що до перевороту та бунтів в Москві залишилось недовго. Втім, ЗСУ своє робити. За офіційними ж даними, інструктор російського підрозділу «Шторм-Зет» розповів, що Міністерство оборони РФ відсторонило генерал-лейтенанта Андрія Сичового від командування на Бахмутському напрямку. Причиною стала його погана робота. Про розстріл – ні слова. Повідомляється, що командувача зняли з позиції через проведення непідготовлених контратак без достатньої підтримки в районі нещодавно звільнених Кліщівки та Андріївки в Донецькій області. Нинішня офіційна посада Сичового в російській армії невідома, підкреслили в ICW. Раніше російський генерал командував західною групою ЗС РФ у Харківській області. Він був звільнений з посади в 22-му році. І ця заява є першою поміченою спекуляцією про те, що Сичовий брав участь у військових діях в Україні з вересня 22-го. Зазначили американські аналітики. У серпні російські ЗМІ повідомляли, що командувач відмовляється від коментарів журналістам. У медіа припускали, що він зберіг офіційну посаду, але не хоче її розкривати. У Росії дедалі частіше бунтують генерали. Що призводить до показових відставок, процес почне набирати обертів після успіхів українських сил на фронті, впевнений генерал армії України, колишній голова служби зовнішньої розвідки Микола Маломуш. Як він зазначив, багато генералів незадоволені, але вони бояться репресії. У деяких з них, однак, починає прорізатися голос. Серед військових така тенденція давно йде. Критика і Путіна з його цілями, поставленими військовим, і Шойгу, який не здатний, і навіть того теоретика, але не системного практика, тим більше в агресивній війні Герасимова. Не тільки дискредитувався в цілому військовий блок, він починає ламатися. Зараз генерали, які мають свою позицію, вже намагаються протидіяти, заявили свою позицію чинити тиск на Путіна щодо нездатності Міноборони, начальника Генштабу окремих команд. Тому з'являється Попов, Сільвестров. Каже Маломуш і нагадує про численні відставки генералів, що сталося за останні місяці: Суровікіна, Мізенцева та інших. На думку генерала, військові не останньою чергою думають про те, як уникнути покарання за військові злочини проти України. Вища ланка не погоджується з позицією Путіна, не бачить перспектив війни і, найголовніше, не хоче відповідати, тому що вони співучасники вже, тим більше, коли продовжують неуспішну війну. Програють на полі бою. Це буде кримінальна відповідальність не тільки для Путіна, але й для них конкретно, як організаторів конкретних терористичних операцій, додає Маломуш. Генерал упевнений, що найближчим часом серйозних бунтів серед військових очікувати не варто, оскільки зараз ще Путін тримає контроль над силовим блоком, особливо посилює зараз вплив ФСБ у військах, в організованих приватних структурах, національних об'єднаннях по всій країні. Намагається стабілізувати ситуацію. Серед генералів проводять профілактичну роботу, одних відсторонив, щоб не впливали на ситуацію. Коли у нас будуть системні успіхи на полі бою, стратегічні наступальні операції на сході, на півдні, захід до Криму, тоді і генерали піднімуться. Всі ось ці змовники, які зараз працюють тихо, тоді вже паралельно підніметься політика і олігархи, будуть ставку робити на тих чи інших політиків, військових, спецслужби включаться. Але зараз він поки що ще тримає ситуацію, лавірує через різні протиріччя в різних структурах. І Міноборони, і ФСБ, і приватних структурах, політичних секторах, каже Маломош. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.